У сьогоднішньому динамічному житті познайомитися зі своєю майбутньою половинкою через інтернет – справа не така вже й виняткова. Одним з лідерів серед електронних сваг є компанія eHarmony. Її представники стверджують, що 5% подружніх пар в Америці знаходять одне одного саме на їх сайті. Про роботу електронної свахи, тенденції у світі інтернет-знайомств, поради експертів розповість Наталія Леонова. За прогнозами фахівців, до 2012 року вартість eHarmony становитиме майже 2 мільярди доларів. Сьогодні ця компанія займає 13% цього ринку та працює у США, Канаді, Великій Британії, Австралії, а тепер і Бразилії. Ми віддані справі дослідження стосунків. Ми прагнемо, щоб наші користувачі завдяки нашій роботі знаходили найкращі для себе партнерів. Щодня одружуються понад 200 клієнтів компанії. Доктор наук Джан Гонзага, директор дослідницької програм eHarmony, нині спостерігає за 300 подружніми парами у перші 5 років їх шлюбу. Наша робота, всі ці наукові дані дозволяють людям пізнати їх ідеальну половинку на самому початку відносин, що дає можливість будувати довготривалі міцні відносини, можливо, і на все життя. У рамках дослідження за парами, динамікою спілкування та реакціями спостерігають фахівці, які потім аналізують їх кожний рух. Учасники дослідження Саманта та Кирк Небель познайомились на eHarmony та одружились у серпні 2010-го. Саманта каже, що відразу її познайомили з людиною з однаковими моральними устоями та життєвими принципами. Підготовча робота вже була зроблена за мене, так що я спокійно могла перейти на деталі. Саме цього я і хотіла. Відразу я відчула впевненість у тому, що переді мною людина, яка сходиться зі мною у принципових питаннях. А мені залишилось подбати про дрібниці та насолоджуватись. Агентство «Купідон» має представництво у 51-му місті. Його президент, професійна сваха Джулі Ферман, зі своєю командою особисто підбирають пари. На їх рахунку вже 1100 шлюбів. По-перше, все у вашому електронному досьє має бути правдою. Все – від дня народження до шлюбного стану та кількості дітей і їх віку. Не чекайте, поки з вами вийдуть на зв'язок. Якщо до вас ніхто не пише, проявіть ініціативу. Навіть жінки можуть це зробити. І, будь ласка, хай ваше досьє та імейли будуть виключно позитивними. Психолог Док Бархам радить побільше ставити запитань. Усі постійно говорять тільки про себе. Досить. Якщо ви покажете, що насправді зацікавлені в іншій людині, вона відкриється. Люди хочуть бути почутими. Це основне. Сьогодні поступово електронні сторінки знайомств та агентства починають поступатися місцем таким безкоштовним соціальним мережам, як Facebook. Втім, ті, хто прагне професійної поради у пошуках своєї половинки, все ще віддають перевагу традиційним платним сайтам. Наталія Леонова, «Голос Америки».